Перший заступник лідера радикальної партії Олега Ляшка, кандидат у народні депутати по 101-му мажоритарному виборчому округу Юрій Сухін, був отруєний, внаслідок чого в нього паралізована права сторона обличчя. 7 числа на мене було совершено покушення з цілею отравлення і уничтоження. Результати аналізу показали содержання в крові мишяка і цинка. У мене паралізована правая часть лица і подвіжність руки нарушена. Точний час отруєння ще встановлюють. Юрій Сухін перебуває в лікарні із діагнозом гостра нейропатія правого лицевого нерву. Зараз тривають лабораторні дослідження, щоб встановити, чим був отруєний Юрій Сухін. До тієї сволоти, яка вчинила цей злочин, яка хотіла отруїти мого першого заступника Юрія Сухіна, я хочу сказати, що ми вас знайдемо. Ми розкриємо цей злочин і ви будете притягнуті до відповідальності. І я сподіваюся, що і Міністерство внутрішніх справ, і Служба безпеки докладуть ці зусиль до того, щоб розкрити цей підлий і підступний злочин, спрямований на знищення кращих наших кадрів. Олег Ляшко заявив, що це замах, організований його політичними опонентами, які його бояться. Лідер радикальної партії переконаний, що, ймовірно, отруїти намагались його. На превеликий жаль, ми живемо в такій країні, де влада і всі, хто проти нас, вдаються до будь-яких брудних методів. Обріхування, переслідування, а тепер, як ми бачимо, ще й фізичне знищення наших представників. Ми будемо захищати кожного члена радикальної партії, і ми не допустимо знущання над нашими людьми. І Господь Бог покарає тих, хто вчинив цей злочин. Олег Ляшко побажав Юрію Сухіну якнайшвидше одужати і закликав своїх прихильників нічого не боятися і не здаватися.